ще раз добрий вечір. Як тепер звук? Скажіть мені, будь ласка, як мене взагалі чутно? Трохи почекаю. Тепер, будь ласка, скажіть мені, як мене чутно? Як зв'язок? Що, так будемо проводити ефір? Розповідати про хату? Було дуже багато запитань в Direct, в Stories, розповісти про хутір, про хату, про нашу історію, те ж саме, що робити зі звуком. Знову репіт. Ну, не знаю, прям, що мені робити. Це єдиний варіант, що я можу зробити тільки за таким звуком. Дякую. Так добре чи репіт? Ну що, потерпім? Чи написати текст? Наче дощ йде. Я не знаю, в мене прям тиша. В мене зі звуку тільки кенді корм жує. Ото і все. Добре, все, буду розповідати. Ні, дощу в нас немає, в нас сонечко, але щось з телефоном, мабуть, тому що, ну, прям не знаю, що робити. От. Чутно добре, але репить. Не знаю. От кенді хрумає. Можна потерпіти. Ну, добре, все. Мене запитували про хутір, як взагалі ми туди потрапили, що нам... Як це люди з міста можуть потрапити на хутір? От, тож, репіць, розповідаю, що робить. Буду розповідати вам же ж цікаво. От, ну, розпочну нашу історію з того, що потрапили ми на хутір не за власним бажанням, а коли 24 листопада почалася війна, ми були в Циркунах. І дуже швидко Циркуни, вони знаходяться, це таке, ну, прям найближче селище до Харкова, тобто от усі чули вже про Салтівку, навіть ті, хто не з Харкова, всі знають, де Салтівка. І от Циркуни – це якраз найближча локація до Салтівки, ну, буквально там 5-6 кілометрів. І так трапилося, що вже зранку 24-го там туди зійшли російські танки. От. І ми опинилися з самого ранку, десь години з 9 ранку, ми опинилися в окупації. Тобто нам одразу почали глушити увесь звук, зв'язок, інтернет, вимкнули світло, не було, ну, відповідно, не було опалення. Тобто дом одразу став дуже холодний. У нас був котел двоконтурний, от. Тож хата, ну, дом став одразу холодний, було холодно, було страшно, почали вже літати літаки над нами, бомбити Харків, бомбити Салтівку. І від нас вже було зрозуміло, де, у якій локації щось коїться. От, і там ми, ну, перший день зранку чоловік одразу ж поїхав заправитись, і, ну, тому що в нас не було, ми взагалі не готувалися до війни, тобто не було в нас ні грошей, ні продуктів, ні палива, нічого не було. От, і ми одразу, ну, просто прокинулися, так що думаю, ну, доньку, мабуть, в сад не треба вести, все. Це були мої думки, ніякої там... Валізку тривожно не збирала, нічого не робила. Чоловік одразу поїхав на Данилівку, це от якраз поруч там, хто місцевий, ті знають, там заправки, Маршал, там ще якась була. От, він поїхав туди заправити машину і якось гроші якось десь взяти, ото він стояв там десь 3 години на касі, він платив з карти, а люди, хто, ну, грошима платили, вони ото йому давали гроші. Отак ми роздобули гроші, і коли він вже повертався до нас, а я залишилася з донькою в Циркунах, і там ще був молодший брат мого чоловіка, йому 17 років було, і от він приїхав до нас за досвідом у рекламній агенції допомогти, ну, якось так. От. І чоловік, коли повертався вже до нас, додому, так трапилося, що вже неможливо було виїхати на Циркуни, вже на окружній дорозі прям стояв наш блокпост і не випускав людей, тому що там вже були танки за блокпостом.
От, тож він об'їжджав там полями, проїжджав з іншого, з іншої сторони селища, там теж заправка є. От, і коли він вже їхав по вулиці, саме в Циркунах, на нього вже їхав танк, тобто ну, на одній дорозі вони там ледь розминулися. І він повернувся, все, ми в окупації, ми не могли виїхати. Тобто там, ну, в нас не було такого варіанту, що ми там залишились, тому що ми там щось думали, чи щось сподівалися. Ні, тобто варіантів виїхати не було. От, і отак от ми там перший день, десь нам сусіди кажуть, ідіть, там продукти привезли з Денвера, там просто машина, яка розвозила товар. От, вона приїхала на вулицю, каже, ну, кому треба, купіть там щось, ковбаси, сосиски, ото ми тоді набрали. Це єдиний був варіант, що купити, тому що магазини зачинилися, біля нас там посад був, от, там сказали, ми можемо продати тільки сигарети та горілку. Чоловік прийшов такий, каже, так, добре, цигарки, горілку, і давайте там 10 пачок гречки, там, що ми там, горох там якийсь, мівіно купували, ну, все, що було. Ото ми раз закупилися, і все, накупили продуктів з Денвера і теж, і усе. Нам кажуть, ну, там на трасі гастрономчик, там теж, хто місцевий, ти знає, впрок гастрономчик, магазинчики, вони працювали, але ж там танки вже стояли, тобто люди могли щось докупити і все. Отака ситуація була по продуктах в Циркунах, що там було в нас? В нас нічого не було, в нас був холодний дім, води, відповідно, ж теж не було, без електроенергії вода не працює, скважина не працює. Тобто нам пощастило, що в нас на дворі була колонка, і з неї чоловік міг набрати воду. І уся вулиця ходила до нас у двір за водою взагалі, так от було. От, і що ми? Ми там були 5 днів, і ми ж, що там, там бомбили дико. Хто був тоді на Салтівці, оті розуміють, що там коїлось в Циркунах. Тобто лінія фронту була прямо от навколо, вона була там, де ми. І виїхати звідти ну, не було можливим. І от в один день чоловік вже контролював ситуацію, він та, як хлопець розуміє, що там де прилітає, яким, там, я не знаю, усе він на слух вже розумів, де там танки, де артилерія, де гради, де автомати. І от він каже, що наші трохи зайшли чи до Циркунів, чи до Тишків відбили, і ми будемо пробувати виїжджати. Але ж куди можна було виїхати? У нас же не було новин, ми не розуміли, що взагалі коїться. Ми навіть не могли орієнтуватись, ну, ніяк. Нам хтось там мог зателефонувати і подзвонити, там щось сказати. Ото і все. І наші друзі, вони нам телефонують, кажуть, що давайте до нас на хутір. А ми там, ну, були там разок. Ми приблизно розуміли, де це. І приблизно розуміли, що танків там нема. От. Тому що мої батьки були в місті на той момент. І вони кажуть, їдьте до нас. Але ж ми розуміємо, що в Харків їхати теж ну, не варіант. Не зрозуміло, що буде далі. От, і ми таким чином ми зібралися 1 березня, нам зателефонували, що у обладміністрацію прилетіло одразу зранку, і ну, вже розуміємо, що то надовго, тобто там це не закінчиться не за тиждень, не за два. І отак от ми зібралися, усі сусіди нас відмовляли, вони нам усі казали, що вас точно не випустять, куди ж ви поїдете. Що ви будете робити? А там виїхати, ну, тут, щоб ви розуміли, там є, скільки? Ну, так, два виїзди, да, от з нашої локації. Одна на трасу, там, де танки і бої, а інша на іншу трасу, і там ми не розуміємо. Тобто, з цієї траси ми можемо доїхати на Фельдман-екопарк, а там бої, далі П'ятихатки, там бої, а сюди наліво Салтівка, тут бої. Ну, тобто, ми виїжджаємо, і ми не знаємо, де ми можемо подітися взагалі. От, і ми там дізналися у місцевих, що можна проїхати через цвинтар. Там є 17-й, здається, цвинтар. От. Але як проїхати, ну, нам нічого там ніхто не сказав. Ну, десь там цвинтар, десь там якось можна виїхати теж там в інший район на Жуки.
От, і ми запакувалися в машину, поскладали все, що тільки можна було скласти. Ми там одяг... Оу, кенді. Кенді. Скотиняка, рухай мені. Щоб буде урчати тут. Іди вже. От, поскладали все, що було, там продукти якісь, там поки там водосистеми, ну, вимкнули систему, спустили воду, тому що, ну, мороже на вулиці був ще. От, і просто затрамбували машину усім, чим тільки можна. Там таке було враження, що чоловік просто на майський збирається, та ще там щось будувати буде, тому що там були і палат, намети, і... спальні мішки, і що там було ще, удочки він набрав, там бензопіла, ну, тобто різний інструмент, одразу він все запакував, вівчарка, там, от що ми не взяли, документи, і, ну, і взагалі там якось по одягу я так взяла один спортивний костюм, думаю, ну, що мені нормально, ми ж ненадовго, там, піжами, ну, і малі якісь там речі. От. І отак от ми поїхали. Поки ми їхали циркунами, ми зустріли 4 різних людей, кожен з яких нам сказав, ви точно не виїдете, от точно ви не зможете виїхати. Хтось нам сказав, хто-то там казав, що на квадроциклах там неможливо проїхати, де ви хочете проїхати. Хтось сказав, що ви своєю автівкою точно не виїдете. От потім, що ми під'їхали на виїзд вже в кінці вулиці, під самий там підйом такий йде. От, чоловік розвернув машину поперек дороги і каже, сідай, мені каже, сідай за руль. Я кажу, а що, навіщо? А він, ну, я спробую домовити, щоб нас випустили. А там, ну, блокпост не наш був. Взяв там цигарки, горілку, каже, якщо я не повернусь, повертайся додому без мене. Я просто охреніла. Я сіла за кермо і просто чекала, думаю, фух. Що ж робити? Не можу сидіти, встала, там стоїть якась бабуся, одна ока, і така мені каже, а, вас точно не випустять. Думаю, от ще й ти підтримала. Думаю, ладно. І тут бачу, що він повертається. Так трапило, що там той блокпост був розбитий, вночі напередодні його розбили наші, і ми змогли от таким чином виїхати з циркунів. Ми дійсно виїхали на трасу, повернули на цей цвинтар. Він був зачинений, ну, тобто ми під'їхали ворота, і вони такі зачинені, ми дивимося, що робити. Чоловік достав монтіровку, відкрив ворота, ми заїхали на цвинтар, він знову закрив їх, як вони були. І ми отак от через весь цвинтар їхали просто, ну, це якийсь сюр, це як в якомусь фільмі. Ми їдемо, і ми не знаємо куди, а там ще дорога поруч, ну, тобто там направо, наліво можна, ми не знаємо куди, і там от на ґрунті від... Ну, як від танку цей, чи від якоїсь військової машини, автівки, слід такий. І ми думаємо, блін, а якщо ми туди поїдемо, може там якась техніка? Ми ж не знаємо, яка була навіть ситуація в місті, хто там вже був в місті на той момент. От, і отак от ми виїхали через цвинтар, там далі якась посадка. А посадка, ну, щоб ви розуміли, це поле і це пахота, ну, тобто... 1 березня, там погода була така, ну, +2, може, там щось, я не пам'ятаю точно, але, ну, там така багнюка. Я не знаю, як ми проїхали там на ланцері, але то було, ну, прям щось. Ми отак от їдемо, я сиджу, тут донька, тут все отак от завалено, тут вівчарка, тут киська в цьому її там, якійсь там корзині, кошику. І от я отак от тримаю і розумію, що нас автівку просто отак от розгортає і просто несе. Ну, тобто ми їхали неровно навіть. Ми отак от якось боком летіли, ми виїжджаємо кудись, ми бачимо просто дома і людей на вулиці, між там частний приватний сектор. От, і ми там запитуємо, а ми взагалі де? А нас запитують, а ви взагалі хто? Тому що в нас, коли ми їхали вже по останній нашій вулиці, там місцеві, ну, вони місцеві, але вони, я не знаю, якої національності, такі, може, з Дагестану, ну, щось таке. Вони там тримали баранів, такі цікаві. І вони кажуть, вас точно не випустять, але щоб вас одразу не розстріляли, ви білі якісь ганчірки, білі ганчірки намотайте на машину, і отут намотайте на руки, ну, раптом що, щоб одразу...
ну, не розстріляли, вони таке казали нам. От, і ми ж поїжджаємо з цими білими ганчірками, а люди такі, а ви взагалі хто? Тому що вони ж не розуміють, хто це. От нам підказали, що там буде блокпост, який блокпост, як там спілкуватися, тому що ми дійсно під'їхали з ганчірками біля молодості на ХАІ, і там хлопець такий, він на нас одразу там наставляє, тому що він не розуміє, ну ми їдемо зі сторони там циркунів чи з ганчірками. От, потім таки побачили дитину, все, давайте їдьте. І от ми їхали Харковом. І от якраз напередодні мені наснився сон. Я про цей сон писала пост. Мені такий сон снився, що я от сиджу в машині, і ми дуже швидко їдемо. І їдемо проспект Науки, і він абсолютно порожній. Тобто нема нікого, ні людей, ні автівок, нічого нема. І ми так дуже-дуже-дуже швидко їдемо, і в останній момент ми встигаємо. І от 1 березня ми їдемо, але ну не так по проспекту, ми просто через проспект ми якось там переїжджали, там де лісільпо, і туди вниз їхали. От, і я дивлюсь на цей проспект, а він зазвичай, ну там просто там такий трафік, ну там неможливо його швидко проїхати. І от він порожній, я так дивлюсь один бік, інший бік, скільки я бачу, він порожній, нікого нема, ні людей, ні автівок, нічого. Тоді Харків вже був, ну так, дуже побитий, дроти висіли, ну жах. От, і ми так от швидко-швидко виїхали за місто, там вже проїхали Пісачин, Люботин, десь там мені мама там щось зателефонувала, що там десь прильот був, там де ми їхали. От, і отак от ми приїхали на хутір, за от таких обставин ми приїхали на хутір до друзів. І ми туди приїжджаємо, тобто ми їдемо. Я бачу, в мене зв'язок з'явився. Я думаю, вау, це дуже круто, в мене хоча б зв'язок є. Ну, ми тиждень без зв'язку були, без інтернету. А потім приїхали до наших друзів, а вони планували нас оселити в хату поруч. Але ж, ну, вони придбали, ну, не планували ж там взимку когось запрошувати. І виявили, що там піч, ну вона ну, не дуже якось працює, тобто вони не змогли її розпалити для нас. І там був ще флігель такий маленький, ну це як така літня кухня, одна кімнатка, там, я гадаю, що десь до 20 метрів, але ж там усе в ній, тобто там і диван, і стол, і піч, і ну, і все. І двері на вулицю, от. І нас поселили там, тобто ми приїхали, а там є світло, там тепло. Там можна поїсти, і ще навіть, ну, майже не чутно, як бахає. Тобто воно чутно, але воно не над тобою, коли там в циркунах наді мною там гвинтокрил пролетав. Просто от я так з мамою розмовляю, а він отак от наді мною, як ото в якихось там наборах до ну, дитячих. От, знаєте, так, солдатики там різні, от такий. Я його тільки там бачила, тут я дивлюсь, він наді мною, я просто в шоці була. Або там колись на Бобровку там бомба якась прилетіла, і від нас, ну, це прям посеред ночі в циркунах ми прокинулись, тому що, ну, наче така блискавка, чи наче тебе фотографують, але ж вікна закриті, зачинені, і це було з іншого боку, тобто це взагалі там, ну, був дуже потужний вибух. І коли чоловік вийшов на вулицю, тобто він вдягнувся, це ж лютий був, він вдягається, виходить і каже, що там ото як такий шар від вибуху ще там за хвилину чи навіть довше. От, ну тобто на контрасті після цього досвіду, коли ми приїхали на хутір, тут просто було ідеально. Ми такі дивимося, а в кімнаті плюс 23. Ми такі, вау, ну не 13, не 14, а плюс 23. От, і, ну, спочатку, фух, круто, але потім ми розуміємо, що у нас 4 особи, але там, ну, кімнатка взагалі дуже маленька. І місцеві кажуть, що можна подивитися якісь хати, тому що хутір такий, він майже покинутий. От, і багато просто пустих хат, давайте там запитаємо, можливо, господарів, можливо, оселитися. Ми ж такі, ну, блін, така собі історія, ну, я би, ну, от просто міській людині пропонують, ну, хоче, бери покинуту хату, якусь там живи, ну, що за сюр? Думаю, ну, а з іншого боку, не зрозуміла, що, як, взагалі, яка ситуація, їхати, не їхати, нічого не зрозуміла, кажу, ну, давай подивимося, що робити.
От, і нам місцеві, ну, тобто, це не ми самі, це місцеві, які усе знають, які там знають усіх господарів, які там живуть поколіннями, вони нам показували, де є які хати, де є господар, де нема господарів, де є з ними зв'язок, де нема зв'язку. От, і ми подивилися ми, і як ми дивилися хату. Ну, там не за висотою стелі ми її дивилися. Тобто ми заходимо, а там, ну, якось так трапляли, що, ну, зайти це не дуже прям важко. От. Більшість хат взагалі була відчинена. У більшості там ще були ключі у когось з сусідів. Ну, і ми якось там подивилися одну, але ж заходимо, а там вже груба розломана. Ну, тобто тут є така, ну, не то, щоб місцева традиція, але цигані там іноді ходять і чавун з груби дістають і там на метал його продають. От, тобто зазвичай груби вони не працюють. Хата наче нічого, але груби нема. От, а нам так пощастило, що саме ця хата, вона знаходиться, ну, майже в центрі селища, і тут поруч є більш такі живі хатки. І сюди, коли чоловік прийшов, ну, він так побачив, що вона така наче ціленька. Нам сусіди сказали, що тут там декілька років вже ніхто, ну, до цього там жила бабуся, до цього там ще там старенька бабуся, але ж от останні декілька років сюди ніхто не приїжджає, ну, тобто хата стоїть. І, ну, так, теоретично навряд чи хтось приїде, тому що там тій бабусі давно за 80 років. От, і що ми? Вони подивилися, хлопці подивилися. І перші там пару днів вони просто розтоплювали піч, приходили там, щоб підтримати температуру, подивилися, як вона працює. Потім вже зрозуміли, що працює наче непогано. Там є нюанси, звичайно, але ж можна прийти та спробувати жити. І отак от ми прийшли, там щось поприбирали, і вже, здається, з 9 березня ми сюди заїхали. Але як ми заїжджали? Ну, тобто ми такі, все, сьогодні ночуємо в новій хаті. Я кажу, чудово, але де ліжко? Чоловік каже, ну нічого, зроблю тобі ліжко. От. І ми поклали там малу спати, вже там 9, а ліжка ще немає. І ото вони там, ну, в день там десь сходили там в якісь покинуті хати, знайшли якісь двері, з дверей там зібрали якесь ліжко. Ну, тобто, ну, це було як в якомусь там фільмі. От, і ось так от ми потрохи стали там, ну, не стали потрохи щось зробили та переїхали сюди жити. От, що далі? Далі ми, як ми взагалі почали робити ремонт і чому ми взагалі тут, ну, не переїхали нікуди. Пояснюю, тому що мене теж запитують люди так, ну, вони просто не розуміють мій досвід. Чому ми залишилися саме тут? От нам родичі пропонували теж у цьому районі дачу, у них там усі умови, комфортно, класно. Але ж, є одне але. У тому селищі є завод. І на той момент там вже були прильоти. От, і ну, з точки зору безпеки, після досвіду в циркунах та в окупації, я так для себе зрозуміла, що я хочу бути десь там, де нема нічого, тому що там, де нічого нема, ну, ніхто не буде приходити. От. І на той момент я сказала, що я не хочу їхати в комфорт, я не хочу переїжджати туди, тому що, ну, я не знаю, що там буде, і там ближче до кордону. От. І давай залишимося тут, буде, ну, просто тут хоча б тихо та умовно безпечно. От. Звук поганий. Ну, що робити? Який є? Маємо, що маємо. Треба новий айфон. Що, гірше стало? Шипить? От. І потім що ми? Ми вже... Що, дуже шипить? Не чутно? Чи чутно? Ладно, буду розповідати. Шипить, нічого не можу зробити з тим, що шипить. От, і потім ми вже вирішили, ну що, якщо ми тут лишаємося, треба щось вигадувати, тому що піч була не дуже. Нас сусіди попередили, що піч така собі, будьте обережні, щоб не вчадити.
От, ну, ми ж такі, ну, добре. Потім почала там температура змінюватись, ну, тобто, чи там дощі почались, чи щось. І вона почала прям чадяти. Тобто, ми не могли розпалити її взагалі. Ну, от, прям от дим йде в кімнату і все. А нас попереджали, що така ситуація може бути. От, і ми потім розуміємо, що, ну, в циркуни не зрозуміло, коли ми зможемо повернутися, десь приїжджати, ну, теж не зрозуміло, чи є сенс, чи немає. От, за кордон, ну, я одразу не планувала за кордон, в мене є досвід життя за кордоном невеликий, але ж мені, ну, мені його вистачило. От, і що ми вирішили, що ми будемо перекладати піч. А коли ми вже почали це робити, ми зрозуміли, що то трындець просто. Тому що в нас же одна кімната, ну, тобто тут одне ліжко, тут інше, а перекласти піч – це означає, що повністю розібрати одну стіну між кімнатою та кухнею. А розібрати як? Ну, воно ж все, оце пил, як це зветься, сажа в печі, ну, тобто, ну, запах жахливий, все жахливе, ну, дуже брудне все було. А ще ж тут були такі вікна старі, які навіть дістати неможливо, ну, тобто, щоб дістати вікно, ну, щоб відкрити вікно, його треба було просто дістати. І ми отак от виймали вікна, тут в нас просто нема півхати, думаємо, ну, що, блін, робити, ну, вже вирішили робити, тож робимо. І отак от ми потрохи-потрохи перекладали. От, і що? Потім переклали піч. А коли ми вже переклали піч, то якщо порівнювати роботу з перекладання печі там з тим, що мене, наприклад, бісіли стіни, які були побілені, і коли ти до них там ну, торкаєшся їх, ти увесь білий. Ну, тобто ти десь там нахилився, вже білий одяг, там постіль, ще щось. Я кажу, блін, мене так бісить, я не хочу, давай перефарбуємо. Ну, то ми почали перефарбовувати. От. Перефарбували. Потім думаю, ну а що? Ну і меблі ж ми, як ми меблі, от чому меблі робили? Тому що теж, ну от ми притащили з покинутої хати поруч шафу, а вона, ну така жахлива, у жахливому стані. Я дивлюсь на неї, ну вона наче труна якась така посеред кімнати, думаю, ну що, якщо вона буде біленька, вона буде хоч якось веселіше, я буду почуватися. От, і що, і так перефарбовували. От у мене там варілась величезна кількість відео, що там та як я робила, і усі ці процеси є в закріплених сторіс, там ремонт, там от якщо погортати ось так от там, я гадаю, що їх там щось штук 80 десь, я якось рахувала, ну, тобто, уявіть кількість, десь 8 тисяч відео по ремонту, по життю на хуторі, там, в мене є узбережене. От, тобто, ось так от ми потрохи-потрохи почали робити ремонт, а потім, коли ми вже робимо, я розумію, що, ну, от, зазвичай, як там в квартирі живеш ти десь, зробив там ремонт, чи він просто є, і так думаєш, а от хочу тут щось повісити, але ж таке, ні, там нові шпалери, не треба там. Ну, мені так часто пишуть дівчата, що мені чоловік забороняє, або там якийсь там букет сухих трав поставити, ні, мені чоловік каже, що то пил збирає, там, чи ще щось. От, а я тут зрозуміла, що, ну, тут гірше, чим воно було, вже не буде. Тобто мені треба прям... ну, не те, що мені треба. Я можу тут робити все, що я захочу. Тому що, ну, в мене чудовий варіант, щоб зробити все, що я хочу. От я хотіла собі над ліжком, щоб в мене була така полиця. Я ще придивлялася в Пінтересті, коли ми там в циркунах планували робити ремонт. От. І оп, зробила тут. Ще тоді я таке дивилася на Пінтерест і думала, о, класно, так в стилі кантрі зробити, якщо такі старі двері, так знайти, так, щоб пофарбувати, вони наче старі були, так обдерти і зробити як, ну, ліжко із голов'я у ліжко. Угу, от, воно вже є у мене. Ну, тобто, воно так якось само почало складатися. А з водою, мене тут бачу, що запитують, з водою то в нас окрема історія. Вода то, я не знаю, якась кармічна задача, яку ми повинні вирішити у цьому житті. Тому що ми тільки з цим не робили.
У нас тут поруч з нашою хатою тут є, ну, такий наче колодязь. Ну, це не то, щоб скважина, воно не глибоке. Тобто тут два рівня води. Шумить. Ну, знаю, що шумить, нічого не можу зробити. Два рівня води, перший десь там метрів на 19-20, а інший десь там глибше. І отут усі колодязі на хуторі, вони тільки до першого рівня води. А цей рівень, тобто там води дуже мало. І ще тут навколо тут щось добувають газ якийсь. Ну, тобто вода взагалі глибше пішла після там якогось там року, чи 14-го, чи щось таке. О, так, бажання здійснюється, це точно. А от. І що? Тут була, був цей колодязь, але щось там в нас не вийшло з насосом. Ну, тобто там якось, чи він був вже затоплений, чи щось. Ми там намагалися оживити, ми намагалися і дістати, і новий насос. І, ну, що ми там тільки не робили, нічого не вийшло. Потім ми з сусідньої хати, яка також вона порожня, там ніхто не живе, ми з того колодязю вимкнули там якось воду. Теж чистили цю, ну, цей колодязь. Він такий вузенький, з таким вузьким відром. От, потім кидали просто влітку шланг сюди. Тобто в нас, я гадаю, що влітку тут вже щось там працювало. Ну, в хаті була вода. Потім теж зробили туалет. Вже, я гадаю, восени ми зробили туалет в хаті. Душ зробили, бойлер поставили. Потім треба ж було цю воду пустити, щоб вона, ну, не змерзла взимку. І отож потім розкопували десь в листопаді. Повністю розкапували і там метрів 40 прокладали труби по, ну, по подвір'ю, щоб завести в хату. Потім завели в хату, все було добре, потім у нас замерзли ці труби під ванною, коли вже все встановили, тобто ще раз усе це переробляли. І що в нас є зараз з водою? А нема у нас води, тому що зараз давай панове, Міша, то вже наша просто філософія. Ситуація така, що стики труб, можливо, коли ото вода змерзла в системі, ми ж насос вмикали, а вона не йшла, але ж вона ж кудись там йшла в системі, і от ми так гадаємо, що вода, ну, був великий тиск, і вода, ну, протекли там труби. Ото зараз розкопали, знайшли, де воно протікало. Щось там, я не знаю, роблять, але ж там інша ситуація. Зараз насос знову погано працює, тому що там пісок потрапляє у нього, він постійно забивається, а вода постійно закінчується, тому що це верхній шар води, а є ще нижчий. Але чому ми не зробили нижчий? Розповідає, мені писали. А що, не можна просто взяти та зробити свердловину? Ну, звичайно ж, можна. Але зробити треба незрозуміло скільки її. Ну, тобто, це можливо 40 метрів, можливо 50, можливо 60 і більше. Ми так спілкувалися, і от, ну, якось ми так прийняли рішення зараз не робити, тому що, ну, теж там багато питань, і як це технічно зробити, щоб це зробити, треба, щоб вода була, а як підвести воду, якщо її нема, з озера там якось прокидати труби. Ну, тобто там багато запитань. Ну, і ще питання, що це така наче тимчасова хата, але от якось не зрозуміла, що робити. Тож, зараз ми намагаємося хоча б такий варіант зробити, щоб хоча б працювало воно, як працювало, та все ж таки думаємо над свердловиною. Можливо, будемо робити її більш таку, ну, правильно, як то треба робити. От, тож наш гештальт з водою ще не закритий, і будемо переробляти знову, і зараз от знову нема води, там щось чоловік робить, хай робить. От, що там в мене ще запитували? Мене запитували, а як там документально оформити, хто вам надавав дозвіл, хто... Ну, в нас тут є староста, в нас тут є секретар в сільраді,
От, і у нас тут є місцеві. От головне, що місцеві надали дозвіл. І, до речі, от староста нам казав, що це зараз дуже поширена ситуація, це не тільки ми такі, це дуже багато переселенців, які оселилися в різних покинутих хатах на хуторі, ну, на хуторі, в селах скрізь. От, взагалі, що там до нашого хутора? Трохи про його історію, але ж, ну, вона така, ну, незрозуміла, то чи то правда, чи то неправда. Ну, тобто нам різні люди щось різне розповідають, але якоїсь там загальної статті в Вікіпедії її ще нема. От, називається це хутір, назву не скажу, тому що то секретна інформація, щоб до мене тут не приїхала черга з журналістів, які і так вже мене кожен день запитують, коли можна приїхати. Як воду зробимо, запрошу. От. Зараз це хутір, ну, так, така назва вона була там останні десь років 100, навіть коли тут жило набагато більше людей. Максимум з того, що нам розповідали місцеві, що тут було десь 260 хат раніше, там десь років 100, що тут було таке заможне селище заможнє. Ну, тобто в нас навіть, от мені дівчинка, яка теж в неї бабуся з цього хутора, вона мені розповідала, що тут така широка вулиця, саме там, де ми знаходимося, тому що тут колись, там давно, ще до Радянського Союзу, проводили ярмарки. І сюди приїжджали там різні торговці, і от тут був ярмарок. Чомусь саме у нашому селі, у нашому хуторі. От. Мене там запитували, ну, хутір, то чому, ну, тому що там мало людей. Ну, зараз, так, мало людей. Десь протягом року, ну, до війни жило десь 4 хати постійно. Зараз більше. Я гадаю, що так от постійно десь більше 10 з нами живе, а протягом року прям приїжджає, ну, десь більше 20, тому що там когось це просто як дача, хтось там живе в Харкові, приїжджає, хтось там кожні там три дні їздить, ну, дуже по-різному. От люди зазвичай на город сюди приїжджають, у них тут власна ділянка, там соток 20, і вони розважаються там, розважаються на городі зранку до вечора. У нас такі сусіди літні, але, ну, я просто виходжу, я захоплююсь, 20 соток, їм там 80 плюс, вже так багато плюс, але ж просто ідеальні 20 соток. І там така ще горка така, ну, тобто там ти ходиш знизу вверх, і це ж, ну, теж вода, я гадаю, що в них така ж криниця, колодязь. От, ну, тобто люди працюють, люди щось роблять, це прям дуже круто. Ще мене запитували за церкву і взагалі за інфраструктуру на хуторі. Нічого нема, цвинтар є. Ото наша єдина інфраструктура. До речі, от я якось люблю тут ходити на цвинтар, там якось так спокійно, можна посидіти, можна подивитися краєвиди. І дуже цікаво мені особливо подивитися, ну, хто жив більше, ну, так, як історично оцінити, тому що тут так цікаво, тут декілька прізвищ основних, і от ти бачиш там, ти знаєш цих людей зараз, і ти розумієш по прізвищам, хто їх родичі, і там вони там до 1880-х років, вони там, от можна побачити їх історію. Так. Ще хотіла розказати про ті хати, які покинуті, де ми там в них заходили, де ми там що брали. Ну, звичайно, це були хати, які давно покинуті. Звичайно, ми запитували у місцевих, що там за хати, де що можна взяти, можна подивитися чи ні. Тому що тут є такі хати, які, ну, господарі зрозуміли, тобто, ну, вони стоять, зачинені, все добре. Туди ніхто не лазить. От, а у нас же на початку, коли меблів не було, ну, тобто, де взяти шафу? Шукай. Отож, ми пішли там. Одна там напів така вже обвалена хата, там взяли шафу. Потім почали просто там, ну, дивитися, що цікавого є. І от є хатка, ми там знайшли, побачили рушники. В мене теж є відео, там, де знайшла три рушника, їм там, ну, я гадаю, що більше 100 років.
От, ще такі домотканні, ну, тобто це прям, це дуже круто зберегти таку культурну спадщину, тим паче, що я магістр культурології. Не запитуйте мене, що я пам'ятаю зі своєї освіти, там небагато інформації, але ж любов до культури, оце в мене прям глибоко в серці залишилось, таке я люблю, таке я зберігаю. От, і от з цієї ж хати ми там теж брали, там і стільці брали, і якусь там рамку ми взяли, і хлібницю, з якої я зробила, ну, таку, як що, як хлібниця на ножках, от таке я зробила. Це теж ми брали, і ми знаємо, хто там живе, ну, тобто там, коли цей чоловік помер, чим він займався, якісь там історії з його життя, які там, ну, взагалі такі дуже моторошні. От, ну, тобто нам місцеві про нього розповідали. Зазвичай, якщо ми там йдемо десь у якусь хату, розуміємо, хто там жив, потім ми йдемо на цвинтар та шукаємо, де ця людина. Ну, тобто, ну, якось, не знаю, я не знаю, чи роблять так інші люди, але от ми якось так робимо. Ну, і цікаво якось так, ну, подякувати, щось таке. А от. Що ми ще такого цікавого? Чи в одній хаті знайшли рушник знайшли, і ще таку штуку, підзорник. Ні, не пам'ятаю, як називається, вірно. Ну, така штука, яка кладеться на ліжко, закриває, ну, от, між ліжком та підлогою простір. Але теж ми там знаходили з вишивкою. Ну, і там багато чого нам тут навіть місцеві. Теж щось таке цікаве мені дарували, і сорочку, і от так цікаво, що в мене підписниці, я знаю, де їх родичів, їх родин були будинки, і в мене от прям декілька, і найцікавіше, що от перший флігель, де ми жили, коли ми приїхали, мені дівчинка, ну як дівчинка, така вже жіночка, вона мені написала на тіктоці, вона, там було відео з солов'ями, просто, ну, там хутір, щось таке, і вона мені пише назву, каже, я впізнала, тільки там такі солов'ї. І вона потім подивилася моє відео, вона каже, так, це флігель моєї бабусі, вона тут жила, я пам'ятаю. Ну, тобто, от така історія, і реальні люди бачать, ну, своє дитинство. І от навіть тут є вулиця, яка повністю вже покинута. Теж мені дівчинка писала, каже, Боже, це маленька хатка, це моєї бабусі. І от вона тут була в дитинстві, вона сюди приїжджала, але, на жаль, зараз там уся вулиця вже повністю покинута. От ми буквально вчора дивилися, там жив... Ну, теж була хата, бджоляр жив, і в нього такий був дім, ну, це так по-господарськи зроблено, дуже класно, там була велика територія, вулики, отож ми від нього взяли оцю таку круглу штуку, наче дикий вулик, ну, для диких бджіл. От, і вона мені писала, що виявила, що то її теж якийсь там родич, а ми розуміємо, що то Іван Іванович, тому що ми запитали, а який він був. Де він жив, коли помер. І от вчора ми якраз на цвинтарі знайшли його, що він там десь у 19-му році помер. Але, на жаль, оці будинки, вони вже, ну, не збереглися. Тобто, коли ми заїхали на хутір, там вони вже були такі занедмані, їх вже почали розбирати, а за час війни теж, ну, що люди беруть, їм там треба щось відбудовувати, і вони ж розбирають, там шифер беруть, там якісь деревину якусь беруть, ну, тобто повторно використовують. Але за рахунок цього, там ціла вулиця, вона вже така, я гадаю, що там ще декілька років, там взагалі буде поле так само, як у інших локаціях навколо. От, це то, що там про хутір. Більше така історія про хутір. Мене запитували, скільки хат, ну, взагалі, цілком зараз, я так навіть не знаю, я гадаю, десь до 30, може. Ну, десь так, може трохи більше, але ж, ну, люди просто не живуть, і вони там деякі пусті, деякі починають просто рушитися, і, ну, там нічого від них не лишається. От, ну, це так, якщо взагалі брати, тут у нас такі три, ну, майже чотири вулиці, але ж то таке, там на одній вулиці там три хатки, і такий відстань велика від однієї вулиці до іншої, ну, тобто там пройти там десь
кілометр, я гадаю, з одного боку до іншого. От. Мене запитують про школу, коли, куди, коли Рі піде в школу. Ну, я думаю, що так, як і багато хто на Харкові, вона піде онлайн в школу, а не десь в якусь фізичну. Тому що, ну, зараз це не зрозуміло. Де вона піде в школу, це для мене і досі питання, тому що не зрозуміло. Поки така ситуація, мені якось тут комфортно на хуторі бути. От. Мене запитували ще, як до нас ставляться місцеві. Ну, місцеві на мене підписані та слідкують. От. Не знаю, там, чи використовують мої лайфхаки, але ну, наче добре ставляться. Ми їх там теж там, ну, якщо ми можемо чимось допомогти, ми це робимо. От минулого літа наші сусіди нам просто приносили, от якраз ця пара, яка вже там 80+, вони нам приносили відро, там помідорів приносять, і такі вже туди поклали лаврушку, там різний кроп, там все, консервуйте. Ну просто прям такий набор нам, щоб ми там щось робили. От, ну і так підказують, що там, що як робити, от зараз з водою допомагають, тому що зараз води нема, тобто ми до сусідів ходимо, набираємо воду. Тобто я вважаю, що нам взагалі пощастило з людьми, тому що ми коли сюди заїхали, нам одразу там сусідка принесла там консервований томатний сік, там якесь вареночко малинове принесла, така тримайте, я ще навіть не знаю, як її звуть, а вона мені вже там щось несе. От, з водою теж допомагали. Ну, тобто, люди взагалі дуже... Мені здається, що нам дуже пощастило. Я не знаю, де там як, але от у нас прям все супер, що до людей. Запитували мене ще за лікарню, як тут... Чи є лікар, чи є лікарня. Є медична допомога, телефонуєш і приїжджає. Ну, так, як само, як і в місті, але ж, ну, буде їхати там. Не знаю, десь півгодини, я гадаю. Ну, приїжджає. Якщо там дуже треба, лікар є. Якщо не дуже треба, тут, ну, містечко поруч, там щось є, але ну, ті питання, які там стають серйозні, то треба у Харків їхати та вирішувати. От, якось так. Так, мені ще цікаво, може щось ще відповісти, ви там напишіть мені питання. От, тому що мені здається, що я все відповіла, що мене запитували. Зараз ще подивлюсь. Ну, наче все розказала. За інтернет можу розказати, що поганий в нас інтернет, тому що у нас LTE роутер з карткою, і ми вставляємо картку, і просто мобільний інтернет Київстар роздаємо на роутер, якось так він працює, але він працює дуже погано. Ну, тобто в мене там швидкість на завантажування, я не пам'ятаю ці одиниці вимірювання, але в нормальних людей вони там 100+, а в мене, щоб завантажити, там, наприклад, відео сторіс, це там 1,7. От нещодавно було там 0,3, і я така ходжу просто годину і намагаюся завантажити це відео. Тобто в мене це там може займати години 3 просто завантажити відео сторіс. Я також, що зробити, щоб воно вантажилось? Ну, наче нічого, можна тут провести сюди інтернет, але треба його вести з сусіднього села, це там пару кілометрів, ну, таке. Я не хочу платити за інтернет, який мені будуть прокладати пару кілометрів. Ну, якось так, тому маємо, що маємо. От. Чому вирішила перейти на українську мову? Тому що я веду блог, я веду його українською, а в житті я можу спілкуватися трьома мовами. Третя – англійська. Перша, я думаю, ви здогадались, яка. От, тому спілкуюся у блозі виключно українською. Чи плануємо ми залишатися на хуторі? Я не знаю, що можу сказати, що можна планувати. От хтось щось планує, а потім ракета прилетить і вже не планує. Не знаю, зараз робимо на хуторі ремонт, зараз доробимо його і подивимося на ситуацію. Можливо, ситуація зміниться, можливо, не зміниться.
тоді будемо вирішувати. Зараз, ну, не знаю. Зараз нічого не плануємо. Після циркунів ми взагалі якось так живемо. Добре, все добре. Ми щось зробили, є результат, круто. І, до речі, от саме після циркунів мені здається, що в мене таке виникло бажання робити саме тут і зараз. Ну, тобто не відкладати там на колись. Що колись там за багато років ми заробимо там грошей на ідеальний ремонт, побудуємо великий дім, а зараз ми почекаємо. Ні, от цього почекаємо в мене вже нема. От можна не дочекатися, тому я хочу все одразу. От мені там писали за паркан, що а можна було посадити якось там плющ чи виноград, і за один рік він би заплів там все дуже круто. Я не хочу чекати один рік, я не хочу чекати один місяць, я хочу зараз. Сьогодні я дивлюсь на нього, він мене бісить. От сьогодні я щось зроблю, щоб мене не бісило, а потім так, може там щось додавати. Тому в мене усі плани такі, от я роблю сьогодні і я хочу бачити результат одразу. Я хочу там пофарбувати стіну, я хочу там щось зробити комфорт, але я хочу усе це одразу. Так. На сусіда на інтернет, ну, якось ми не змогли домовитись, тому що там сума вийшла така, що сусіди, ну, не були зацікавлені платити стільки за інтернет. Ви надихаєте? Дякую. Чи не постраждало наше житло? Я не знаю вже. Воно там постраждало тоді, ще минулого квітня, останні рази, наче ні, але ми там після першого обстрілу ще там сусідам зателефонували, а потім зрозуміли, що то, ну, взагалі-то неважливо. Подивимося. Я знаю, що у мене є дівчинки, підписниці. От, вона мені надсилала, що от її житло постраждало, і вона мені знов писала, що її знову будинок у всіх новинах показали. Тому там, можливо, після деокупації його показували, чи якось тоді, не пам'ятаю точно. От, але ж зараз знову влучила ракета у нього, і от вона мені знову скидала фото, ну я в шоці. От, тобто там нічого вже не залишилося взагалі від будинку. Тож, ну, на контрасті з такими ситуаціями, що там ми будемо телефонувати та запитувати, якщо там щось напряму влучить, нам точно зателефонують. От, якщо не телефонують, ну, слава Богу. Так, от мені тут пишуть за інтернет, що в нас сусіди, насправді, це люди, ну, такі, похилого віку. Ну, тобто, молоді тут нема. І, ну, бабусям воно там декілька тисяч сплачувати за інтернет, щоб прокласти його, ну, нема сенсу. Вони їм навіть не користуються, тобто, в них там вайбер не усіх є. А, тому не зробили. Як ви вирішили завести кіз? О, ну то взагалі філософська історія про кіз. Ну, спочатку на кіз ми так дивилися, ще якось, ну, просто як така романтичний варіант такий, ще коли ми приїхали в циркуни, ми там на вихідні їздили навесні якраз там на іншій стороні, там є, я не знаю, там як це називається, як місцеві це називають, ну, там теж така як річечка є, і там теж жіночка з козами, ми в неї там щось купували молоко, і такі, о, прикольні кози, класні. От, і чоловік каже, що в мене там у знайомого, там була, ну, є бізнес, один з бізнесів, ферма, і от було б прикольно і собі б там мати, ну, як щось таке, як один з напрямів ферму кіз. Ну, побалакали, та й все. Потім в грудні я потрапила на прийом до Марії Іванівни. Я там періодично її тегаю в сторіс, коли там щось смачне готує. Це моя лікарка. Вона, що вона робить? Вона чеклує по аналізах. У неї так і написано. Ну, тобто, ти приходиш до неї з якоюсь проблемою, і вона така, так, ось тобі лист аналізів, отак от, усе, що можна. Ти йдеш, здаєш, а потім вже вона з тобою спілкується і там щось радить. От, і вона мені прописала, що треба відмовитись від коров'ячої молочки і
вживати або овечу, або козину. Ну і отож вона сказала, ну ми такі, оп, поступово, а знайти козини щось, ну це дуже важко, ну прям дуже. Ну тобто там один бренд є Вашан був, от там якийсь сир можна було придбати, ну і отож ми так заїжджали до цієї жіночки, там інколи купували теж там щось таке, молочке, молоко, здається, просто купували. І от коли уся ця ситуація трапилась, ми вже опинилися на хуторі, а ми ж після окупації, тобто ми розуміємо, що є такий варіант, що їжі може не бути. От у когось там є консервація, у когось там є якісь запаси, а в нас не було нічого в циркунах. І ми так зрозуміли для себе, що кози – то такий, ну, резерв, що якщо раптом що, то буде їжа. Тобто тоді от така в нас була філософія. Ну і ще те, що то ж Марія Іванівна казала, що ну, наче треба, наче ще й розмовляли, що було б прикольно потримати, ну, ферму мати чи щось таке. От. І тут воно якось склалося. Ну, тобто ти сидиш на хуторі, нікуди не їздиш, усі умови для цього є, чому б не спробувати. От. І ми так от минулого квітня, я гадаю, вперше. А ми, коли кісь купували, ми взагалі нічого про них не знали. Ми такі, кози, о, прикольно, кози. Я відкриваю там Фейсбук, групи локальні Фейсбук. Якщо комусь щось треба, підказую. Знаходите Фейсбук, там якась група, наприклад, там дошка оголошень, там, у мене це був, здається, Богодухів дошка оголошень. І отож там кози, пишу кози. Така, о, дивись, біленька коза, як ти хотів. О, клас, поїхали, купили, і такий... Привозимо, я що з нею робити, як її доїти, а як її годувати, ну такі. Спочатку купили, потім вже запитували сусідів, що там з нею там робити. От, ну і так потроху. То Агата в нас була перша, тому вона і вирішила, що вона тут найголовніша. Це вже потім я прогуглила взагалі її породу. Нам то розповідали, що вона Занінська. Ну, може, вона і Занінська, але там теж є не тільки Занінські крові. От. Тож отак от ми почали, потім там ще, ну, якісь там кіз взяли, потім, ну, такий досвід у нас цікавий, вже рік розважаємося з цими козами, там щось не бачу. Ремонт. Як би ви зробили? Як би ми зробили? Зробили би ми. Я не буду нікому підказувати та радити про половини, у кожного індивідуальна ситуація, тож то ваше рішення, як робити. Кіз, чи плануємо ми продавати, чи їсти, чи далі розмножувати. Ну, от далі ми трохи розмножили, подивилися, прикольний процес. От, але прямо так робити з цього ферму, чи щось таке, я думаю, що ми не будемо, тому що ми такі більш творчі з чоловіком, і то трохи не наш формат бізнесу. Тож, ну, не знаю, подивимося. Зараз ще є. Якщо комусь треба коза, можемо продати. Тож, звертайтеся. От. Десь відмічали лікаря. Якщо це про Марію Іванівну, ну, десь відмічали її. Періодично її тегу в сторіс. От. Якщо треба, напишіть, я скину в особисті, та й все, контакт лікаря. Рібонок п'є молоко коз'є. Так, в нас молоко смачне, воно без запаху, тому, ну, прям мені дуже подобається. Навіть ті гості, хто там до нас приїжджав, такі, що взагалі там козини, фу-фу-фу, ні-ні-ні. Я кажу, ну спробуй сир, ну сир домашній, сир це, ну творог. Спробуй, дійсно, ну нема запаху, нема цього присмаку, тому що є, дійсно, це залежить від умов дотримання кіз. Мені тут вже показують, що за хвилину в нас ефір завершиться. Тож я швиденько дорозповідаю та намагаюся зберегти це. От. Залежить, якщо молоко буває різне, іноді воно може такий запах давати, це від умов дотримання залежить, та від самих кіз, тож індивідуальний запах. Тож, якщо комусь там треба молоко, ви спочатку понюхайте козу, від якої вам молоко пропонують. От, і так можна буде зрозуміти. Так, якщо потерти, отак от і понюхати між рог. От. Контакти Марії Іванівни, підкажу. Пишіть мені в особисті, я підкажу контакт.
Так, молоко переробляємо. Переробляємо сир, ну, домашній сир робимо, кефір таке. Так, потрохи переробляємо. Про як Моня з'явився, в мене є відео Reels збережених. Є закваски для бризнези. Ну, закваски так потрібно, ферменти. Ну, все, я зберігаю ефір, дуже рада, що всі були. Цьомає, дуже круто, що я була корисною. Напишіть мені потім коментарі, що може ще розповісти наступний раз. І вже 4, 3,